Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки НБУ. Цей раз вона прийшла дуже швидко. Це замовлення від 27 жовтня. Напишіть в коментарях, вам також вже прийшли посилки від 27 жовтня? Невже тепер відправка буде відбуватись швидко? Тут у нас одна срібна монета. Це у нас монета «Українська мова». Монета красива, а от капсула знову потерта. Унікальні літери українського алфавіту покриті золотом. На реверсі «Соловей» на літері «Й». Гурт гладкий, як зазвичай. Цікава монета, але детальний огляд на неї я зроблю пізніше, коли вийде така ж монета з Нейзельберу. Чомусь НБУ вирішив розділити вихід срібної та звичайної монети. Глянемо ще сертифікат. Номер 2675. Нічого особливого. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.